7.30 на годиннику, на часі випуск новин. У студії для вас працює Світлана Русіна. Вітаю вас! Насамперед, повідомлення від патрульних. Цієї ночі у Хмельницькому не сталося жодної ДТП. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Разом з тим, патрульні зафіксували більше 30 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрестя та технічну несправність транспортного засобу. Загалом, в ніч проти 26 червня хмельницькі патрульні отримали 53 виклики. Більшість з них стосувалися порушення тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Поліцейські виявили двох водіїв, які керували автівками з ознаками алкогольного сп'яніння. І восьмеро малят народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. П'ятеро хлопчиків та троє дівчаток. Про це повідомила чергова акушерка Жанна Вовк. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Випускникам хмельницьких шкіл, які навідмінно закінчили навчання, сьогодні вручатимуть медалі. Нагородження відбудеться на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка о 10-й годині, повідомила заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Усього буде вручено 124 медалі, 29 золотих і 45 срібних. За словами Світлани Губай, на отримання таких відзнак претендують ще три хмельницьких випускники. Один складатиме тести на додаткові сесії ЗНО, двоє подали апеляції для встановлення результатів тестування. Більше про те, як вручатимуть медалі хмельницьким відмінникам, розкаже моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 17-й годині. Другий зоокомплекс для прибирання за собаками встановлять у Хмельницькому парку імені Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки і сквери» Хмельницького Олександр Боднарчук. Перший такий зоокомплекс, нагадаю, встановили у грудні минулого року. Він обійшовся бюджету Хмельницького в 2,5 тисячі гривень. Другий коштує стільки ж. Наразі вирішуємо, де би його краще встановити, щоб зручніше було для відвідувачів і для їхніх улюбленців. Він оснащений, оздоблений мусорними пакетами, які екологічно чисті, які розкладаються на протязі 2 років. І це все ми хочемо задіяти ще в своєму парку. Акція «Намалюй життя» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Її учасники замальовуватимуть на будівлях міста написи, які рекламують наркотики, а саме посилання на спільноти у соцмережах, за допомогою яких розповсюджують наркотичні речовини, повідомила прес-секретар поліції області Інна Глега. Учасникам роздадуть пензлики і фарби. Розпочнеться акція о 12:00 біля спорткомплексу поліції. Там працюватиме моя колега Тетяна Пресикар. Подробиці вона розповість у очільних випусках новин. І це була остання новина випуску. Побачимось незабаром. На все добре!